Понад 1300 убитих цивільних російськими окупантами вже знайшли на території Київщини. І досі ця цифра щотижня збільшується, повідомляють в поліції. Свідчення вбивств, масових обстрілів житлових будинків та інфраструктури правоохоронці вкотре продемонстрували міжнародній спільноті. Для детального дослідження ситуації в колишніх місцях окупації ОБСЄ створили окрему спеціальну групу, яка виїхала на Київщину. Про їхню роботу розповість Вікторія Покотілова. Руїна позаду мене – районний відділок поліції у Ірпені. В березні у нього поцілили російські окупанти з танка, а за 10 метрів від нього – житловий будинок. Що пережили Ірпінь та Буча? Під час російської окупації приїхали на власні очі подивитися члени спеціальної делегації ОБСЄ вперше. Делегація спершу прибула до цього відділку не випадково. Тут, попри обстріли, до 5 березня були на службі не лише правоохоронці, а й переховувалися від окупантів десятки місцевих жителів. Коли загарбники підійшли в притул, чекати було ніколи, людей почали евакуйовувати поліцейські. Один з правоохоронців вже ніколи не повернеться ні у цей відділок, ні на службу, ні до родини. Його застрелили окупанти, коли він рятував цивільних. Ми запропонували місцевій владі облаштувати тут сквер для місцевих жителів, щоб можна було зручно користуватися і надати йому ім'я Сергія Близнюка, працівника поліції, який загинув тут саме під час евакуації. Ще одне майбутнє місце пам'яті – відомий вже на весь світ Ірпінський міст життя. Поліцейські показують членам ОБСЄ просто над прірвою, що від нього лишилася. Внизу, під мостом, де від бомбардувань ховалися цивільні, уламки конструкції всіяні хрестами та іменами усіх, хто не вижив. Керівник делегації не може дібрати слів. Поки важко щось сказати. Спробую в кінці. Це міст – справжній символ опору ірпінців. Це має стати монументом, частиною доказів про цю війну. Те, що серед руїн життя у деокупованих містах триває, іноземним гостям натякають місцеві двори. Біля побитих будинків ірпінських липок висять випрані килимки. Аж ось і мешканці гуляють тут зі своїми улюбленцями. Що тут штаб був русський? Після 2 марта, коли прилетіла авіаудар був, то ми всі жили в підвалі, 16 чоловік тут. Це вже, ви бачите, це добре. Ми тут живемо вже 2 місяці, після того, як в'їхали знову сюди. Тут все своїми силами друг другу допомагаємо. Стекла ставимо, з друг другом все ділимося. Газу немає, світло є, вода є. Ну, вода ржава, вонюча. Пан Роман теж хазяйнує у розбитому будинку. Каже, найстрашніше вже позаду. 7 березня під дулами ворожої техніки він йшов пішки до Буду Києва. Інакше евакуюватися не міг. Страшно. Я таки літали постійно. Не казали нічого. Хто чи міг, тим виїжджав. Начальник Нацполіції області пояснює делегації. Більшість ірпінців, хто зараз тут, вижили, бо таки встигли евакуюватися. Офіційно підрахованих жертв у Ірпіні понад сотня. У Бучі ситуація була тяжча. Там окупанти закатували або застрелили понад 400 людей. Тут дуже багато людей проживало саме з Донецької, Луганської області, які вже втекли від руського миру. Виїхали на цю безпечну територію, придбали тут житло і працювали тут. Тобто їх руський мир догнав, будемо так сказати, настиг вже вдруге. Понад 60 похованих тіл убитих у Бучі ексгумували тут, біля місцевого храму святого Андрія Первозваного 8 квітня. Усі фотодокази знайдених українців тепер експонують у цьому новозбудованому храмі, що поки так і не став місцем для служби. Це не армія, як вами було зазначено, це фактично така орда. Тих, хто був на період окупації в місті, вони кожного 5-го свідомо по адресатам йшли. Я бачив ті списки і своє прізвище бачив там. Вони знали, куди вони йдуть, кого вони шукають. Президентка парламентської асамблеї, яка бувала тут до повноваженої спецгрупи, пообіцяла, на щорічній сесії в липні організація розгляне 3 законопроєкти, що стосуються військових злочинів Росії. Директор бюро ОБСЄ Матео Меккачі після побаченого це підтверджує і заявляє, уся робота, проведена на місцях спостерігачами, врешті буде зібрана у єдиний матеріал. Ми опублікуємо перший цілісний звіт із документацією злочинів в Україні десь у середині липня. Він включатиме усі наші знахідки та свідчення з інтерв'ю, які наші члени проводили тут з початку війни. Ми сподіваємося, ці матеріали допоможуть запустити міжнародні механізми, які виведуть усе заподіяне українцям на світовий рівень і стануть доказами всіх злочинів. Вікторія Покотілова, Євген Тур, програма «Вікна СТБ», єдині новини.